Доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Продовжуємо жити і працювати під час війни. Минулого тижня знову над нашим містом лунали сирени повітряної тривоги, і ми чули вибухи. На жаль, уже зовсім рядом і неподалік від нашого міста, але, слава Богу, все обійшлось. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Це ще раз нагадує нам про те, що ворог не припиняє бойових дій. І в тих таких обставинах ми повинні бути дуже-дуже обачними і дисциплінованими. Під час тривоги я знову вас призиваю про те, щоб ми йшли в укриття і таким чином берегли себе і своїх близьких. 4 липня наша громада прощалася з героєм України Андрієм Слободянюком. Він віддав своє життя, захищаючи незалежність і суверенітет нашої держави, нашої громади, кожного з нас. Церемонія прощання відбулася на площі Перемоги, де зібралися його рідні, близькі, друзі, побратими, мешканці громади, представники міської влади. Я ще раз висловлюю щирі співчуття родині та друзям Андрія. Його подвиг назавжди залишиться в нашій пам'яті і вічна йому пам'ять. Щодо робочих питань. 3 липня відбулося засідання комісії, де ми розглядали звернення мешканців щодо підтвердження фактів догляду для отримання відстрочки від мобілізації. Зараз створена така комісія при виконавчій владі. Перш за все, наша мета – це забезпечити прозорий і справедливий розгляд тих питань, з якими звертаються до нас жителі громади. І жителі громади в будь-який зручний для них час можуть звертатися до центру комплектування для подачі документів. Після цього, як вже ТЦК розглянула, ці документи поступають на розгляд нашої комісії, і ми по можливості зробимо все, щоб надати необхідну допомогу по кожному зверненню. 4 липня на засіданні виконавчого комітету Ужинської міської ради ми розглянули низку важливих питань. Було затверджено виплати одноразової грошової винагороди переможцям, про які ми вже неодноразово говорили. Це 5-й етап змагань пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги. Також ми затвердили нові тарифи на водопостачання і водовідведення. Зараз ми винесемо рішення на сесію, я думаю, що депутати нас підтримують. Левову частину цього підвищення тарифу, я думаю, що ми візьмемо на міський бюджет. Будемо покривати за рахунок бюджету. На засіданні чергової сесії Южинської міської ради ми затвердили зміни. Було прийнято багато питань, але я вважаю, основне питання, питання бюджету, депутати не підтримали ці зміни до бюджету. Плануємо провести ще раз на цьому місяці позачергову сесію для того, щоб ще раз вийти з цим питанням на затвердження бюджету міста. Щодо благоустрою нашого міста. 1 липня на особистий прийом до мене звернулися жителі Григорівського десанта 28 з проблемою будівництва, там заміни теплотраси. Через 2 дні я із нашими фахівцями, ми вийшли на місце, подивились, спеціалісти розібрались, і ми вирішили, що ці роботи ми проведемо, і до 1 жовтня ми повинні закінчити, а після завершення ремонту забезпечити благоустрій території. Це вже буде в подальшому. Але сьогодні стоїть задача поміняти цю теплотрасу. На жаль, ми затягнули з цим, завжди не вистачає коштів.
Думаю, що з цією здачею ми зараз справимося, і це підтвердили наші фахівці. Зараз у нас працює спортивний комплекс, запускаємо Еладу. На жаль, орендарі Елади готелю розірвали з нами договір. Ми зараз не отримуємо орендної плати, але надію, що ми вийдемо з цієї складної ситуації. Сьогодні запрацював на таку, ну скажімо, не на повну потужність, але запрацював наш Олімп, спортивний комплекс. І я відвідав комплекс, був там, і мені дуже було цікаво бачити, як відпочивають наші діти, школярі під час літніх таборів. Практично кожна група має можливість відвідати наш спа-центр. Вони там купаються, загорають, відпочивають. І чесно скажу, що мені дуже сподобалось, як діти себе поводять, які вони раді таким заняттям і такому відпочинку. Думаю, завдяки зусиллям наших правоохоронців ми підтримуємо безпеку і порядок. Нещодавно южненські поліцейські організували інтерактивну зустріч з учнями ліцею номер 4. Діти змогли дізнатися більше про роботу поліцейських, їм було це дуже і дуже цікаво. І думаю, що таку практику треба продовжувати і в подальшому. Бажаючих запросити наших поліцейських, і не тільки поліцейських, треба і другі людей, які працюють за іншим фахом, проводити таку спільну зустріч із школярами наших шкіл. Сьогодні відбулося засідання виконкому, нашу знімальну групу про це не попередили. Які розглядалися сьогодні питання і стільки їх було? Там було два питання. Одне питання – це треба було затвердити програму на розвиток економіки до 2027 року, і були закриті питання. Там ми практично це, виконком був дуже-дуже короткий. Ось така інформація на сьогодні. До зустрічі!